Давайте подивимося, що робиться в енергетиці, вже сказали. Зупинені всі ТЕЦ і ТЕЦ. Соромно. Деякі блоки ТЕЦ та ТЕЦ справді не працювали через нестачу палива, а деякі через ремонтні роботи. Але щоб усі ТЕЦ і ТЕЦ не працювали, це вже не перебільшення, а взагалі вигадки. До речі, такі абсурдні заяви дуже просто перевірити. Якщо ваші батареї теплі, є гаряча вода та електроенергія, значить ТЕЦ чи ТЕЦ, яка обслуговує ваш будинок, працює. Пане Шахов, за таку відверту брехню має бути дуже соромно. Давайте не забувати так ще про дані ООН, які вони публікували, що більшість українців голодує. І це не наша статистика, це міжнародна організація. Соромно. Ну, по-перше, мова йде про доповідь ООН 2018 року. У новіших доповідях про ситуацію із голодом у світі ООН не згадує Україну. По-друге, мова йшла не про більшість населення, а про 1 200 000 українців на окупованих територіях, які можуть мати продовольчі проблеми. Так перекручувати всю статистику і користуватися іменем міжнародної організації – соромно. Ви навіть не розумієте, що ситуация сложная экономическая и в вашей семье тоже, в вашем бюджете семейном, связана с тем, что постмайданная власть разрушила все взаимоотношения, которые были построены веками, и повела нас в чужой лагерь, где нас никто не ждет, тем самым деградировала всю экономику. Соромно. Так звана постмайданна влада насправді ж розпочала реформи, мета яких – зробити Україну частиною ЄС. Також нагадаємо Шевченку, що розрив дружби з Росією – результат того, що Російська Федерація напала на Україну і окупувала наші території. А от у чужий табір нас ведуть ось такі нардепи, які поширюють російську пропаганду та закликають миритися з ворогом. Соромно. В цьому законі написано, що в Україні після прийняття цього закону буде на 70% платна медицина. Тобто 30% заплатить держава і місцеві бюджети, 70% заплатять приблизно люди своєї кишені. Вони можуть, це продовження реформи Уляни Супрун. Ви розумієте, що це за реформа, і ви розумієте, куди вона країну веде. Соромно. Законопроєкт 6306 не запроваджує в Україні платну медицину. Ані на 70%, ані настільки б там ще не вигадали відсотків. Два основні нововведення законопроєкту – це встановлення мінімальної зарплати лікарів та вдосконалення фінансування медичної сфери. А якщо ж лікар просить у пацієнта винагороду за послугу, оплачену державою, це взагалі є порушенням. Юлія Володимирівно, уважніше читайте законопроєкти. Соромно. Була повна відмова від закупівлі російського вугілля, була повна відмова від закупівлі російського газу. Що відбувається після приходу до влади Зеленського? Всі ці речі починають знищуватися. Соромно. Україна не відмовлялася від імпорту вугілля з Росії навіть під час президентства Порошенка. Натомість ми справді відмовилися від поставок газу з Росії. І цю умову Україна досі виконує. Ба більше, уряд, парламент і президент особисто жодним чином не заявляли про потребу чи бажання відновити поставки газу з Росії. То до чого ж ці звинувачення? Соромно.